Компанія була характерна високою конкуренцією, частково це переростало в конфлікти. Застосування технології чорного піару в містах в Житомирі, в Житомирському районі, в Коростені, в Чуднові, в Чуднівському районі. Також нами зафіксовано мінімум 3 випадки або погроз кандидатам, або фізичного залякування, які можна трактувати як такі, що пов'язані з виборцями. Один з випадків призвів до того, що кандидат був вимушений знятися з балотування, але при цьому він вирішив не повідомляти це публічно, не писати заяву в поліцію, хоча ми йому рекомендували, оскільки переймався за безпеку себе і родини. Не зменшилась, на жаль, активність передвиборчої благодійності. Кандидати роздають все, що можуть, не приховуючи, що це куплено за власні кошти, що можна трактувати як потенційно непрямий підкуп виборців. По частині з випадків нами теж було написано відповідні заяви до поліції. Що стосується кількості виявлених інцидентів, то в Житомирській області це понад 400. З них близько 60% стосується порушень або невідповідності проведення агітації. Це розміщення зовнішньої реклами без вихідних даних в неналежних місцях, з неповними або доклеєними вихідними даними, що може свідчити про фінансування не з виборчого фонду. Решта 40% – це щодо роботи комісії, потенційного застосування адмінресурсу і інших проблем, які більш точкові, більш ситуативні, в тому числі от ті, які ми трактуємо як непрямий підкуп виборців або передвиборча благодійність. За цей період виборчої кампанії, всього до поліції зареєстровано 88 повідомлень. За результатами проведених повідомлень внесено по 14 фактах кримінальні провадження. День виборів у нас працюватиме до 100 короткотермінових спостерігачів, які будуть працювати, 60% з яких буде покривати дільничні виборчі комісії в межах всеукраїнської статистичної вибірки. 40% буде працювати на визначених територіальних виборчих комісіях. Це 6 комісій в межах області. В декілька змін до декілька днів, не тільки в неділю, але й в подальші дні підрахунку голосів, точніше встановлення результатів виборів. Також у нас буде 4 мобільні групи, які будуть намагатися оперативно реагувати на якісь зміни в ситуації або порушення в кожному з центрів районів. Безпека і порядок буде забезпечений, а участь приймає в ньому 4500 правоохоронців. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.